Ряди медиків у зоні АТО знову поповнили лікарі з Вінниччини. У зв'язку із частковою мобілізацією понад 100 військовослужбовців, з яких 85% – медичні працівники, поїхали до мобільного шпиталю, який нині базується в зоні проведення АТО. Військові лікарі замінять колег, які вже впродовж значного періоду на Донбасі надають медичну допомогу військовим та цивільним. Проблеми фронтової медицини вивчала моя колега Лариса Бондар. Війна застала Україну зненацька. Майже повністю знищена армія. Ще в більш жалюгідному стані військова медицина. Сьогодні вони потроху починають вставати з колін. Та проблеми залишаються. І якщо питання із амуніцією та озброєнням вояків потроху вирішується, забезпечення бійців медпрепаратами першої необхідності – ахіллесова п'ята. Аптечка медично-українського військового гірша, ніж у натовця. Доповідаю, гірша, ніж у російського солдата. Ну це провина всієї держави. Це не провина там якогось полковника чи генерала. Це ті гроші, які не надавалися в армії 20 років. Ми до цього часу використовуємо радянські перев'язувальні пакети. Ми до цього часу використовуємо радянські жгути. Також військові медики нарікають на кадрову нестачу. Кажуть, тепер пожинають плоди скорочення служби. У польові шпиталі доводиться мобілізувати цивільних колег. З Вінниччини їх призвали найбільше. Понад 100 вже рятують поранених на сході. Лікарі в погонах певні, то безцінний досвід хірургів, анестезіологів та травматологів. В більшості випадків люди дійсно поступають як лікарі, які не тікають від хворих, які вийшли до цієї важкої справи і взялися її виконувати. Не бракує серед лікарів і волонтерів. Вони рвуться в бій та самостійно відправляються у зону АТО. Втім, колеги, що звідти повернулись, робити цього не радять. Мовляв, небезпечно. Краще отримати направлення у військкоматі. Вони поїдуть в ту АТО. І самі будуть шукати на свою голову кулю, яку і потім отримують. Тому, будь ласка, не займайтесь партизанщиною, а робіть, щоб ваші сили і ваші знання були там, де вони потрібні. Сьогодні, констатують медики, 90% поранених із зони АТО вивозять військовими вертольотами. Одна година їхнього льоту – майже $1000. Але у медиків і пацієнтів на рахунку кожна хвилина. Ми не плодимо інвалідів. Якби поранення, навіть в кінцівці, лікарі це добре розуміють, добу-дві знаходились в асептичних умовах, не отримуючи допомогу, ми б мали армію інвалідів. Допомагають рятувати бійців і волонтери. Вінничани для поранених зібрали більше 1 000 000 гривень. Ще на 2,5 принесли медикаментів, обладнання та засобів індивідуальної гігієни. Деякі віддають останнє хлопцям, які ціною життя рятують Україну. В той же час є такі, що на загальній біді нагрівають руки. Один антибіотик, один з аптек міста Вінниці. Нормальний. На другому написано, благодійна допомога, продажа заборонена. Фронт проходить між лівою і правою півкулями лобних долей. У кожної людини є, знаєте, от таке внутрішня боротьба. Чи бути таким, як був раніше, чи стати таким, як треба. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта».